Відсьогодні Україна повертає ПЛР-тестування для тих, хто приїжджає з країн, де вирує штам Дельта. У списку 4 держави – Росія, Португалія, Індія і Великобританія. Адже ризик нового загострення великий, кажуть медики. За минулу добу додалося 696 нових інфікованих. Померло 33 пацієнти, одужали більше тисячі. Вакцинували вчора майже 35,5 тисяч людей. Тим часом очільник МОЗ Віктор Ляшко повідомив, що у липні в Україну перевезуть 2 мільйони доз американської вакцини «Модерна», понад 5 мільйонів доз китайського «Коронавака» та мільйон доз «Пфайзера». Україна ж нині домовляється з Євросоюзом, аби дозволили в'їзд людям, які вакциновані препаратами, що не зареєстровані в ЄС, але визнані в ООС. Про це говоритимуть у Брюсселі вже наступного тижня. Подробиці далі в репортажі. Вакцинованим українським туристам слідом за Німеччиною дозволили в'їзд Австрія та Нідерланди. Зокрема, і щепленим китайським коронаваком. Але після другої ін'єкції має минути 2 тижні. Перемовини з іншими країнами щодо визнання коронаваку, а також індійського ковішилду, ведуть наші МОЗ та МЗС. Наступного тижня Україна порушить це питання у Брюсселі. Ковішилд, який є аналогом AstraZeneca, поки не визнаний європейським регулятором, кажуть у Єврокомісії. На вакцину Covishield не поширюється дозвіл ЕМА на продаж, тому вона не може вийти на ринок і не отримала висновок ЕМА про ефективність і безпечність. Виробник у будь-який час може подати запит на такий дозвіл, та поки цього немає. Україна відсьогодні повертає ПЛР-тестування для тих, хто приїжджатиме з країн, де вирує штам Дельта. У списку 4 держави – Росія, Португалія, Індія і Великобританія. Тим часом виробники вакцини Johnson & Johnson заявили, що їхній препарат захищає від типу Дельта до 8 місяців. У США оприлюднили попередні результати лабораторного експерименту. У ньому взяли участь понад 10 щеплених людей, кров яких перевірили на реакцію від кількох штамів ковіду. У випадку Дельти імунна відповідь була сильною. А німецькі фахівці для ефективного результату рекомендують мікс AstraZeneca і препаратів, створених на базі технології МРНК. Це, до прикладу, Pfizer чи Moderna. Дані показують, що така схема щеплень може мати дуже хорошу ефективність вже через 4 тижні після 2 доз. Це дуже гарні новини для тих, хто хоче більшої безпеки, наприклад, під час подорожей, на відпочинку чи повсякденному житті. Туреччина скасувала майже всі коронавірусні обмеження. Більше не діють комендантська година вночі та у вихідні дні. Також зняті обмеження на відвідування громадських місць. У Росії 4-й день поспіль фіксують рекордну смертність. За добу 679 летальних випадків. Нових заражень понад 23 тисячі. В Індії ситуація поступово нормалізується. Кількість заражень за минулу добу трохи більше 40 тисяч. Загалом же від ковід в країні померли понад 400 тисяч людей. Ми дивимося на цю ситуацію і стає дуже сумно. Люди втратили когось у своїх сім'ях. Всі занепокоєні. Я теж турбуюся про майбутнє і сподіваюся, що всі будуть здорові. Уряд старається робити все можливе, аби люди більше не страждали. Через поширення штаму Дельта постраждали англійські футбольні вболівальники. УЄФА заблокувала їхні квитки на матчі Євро-2020. У королівстві домінує саме цей варіант родом з Індії. Італія ж вимагає від мандрівників із країн ризику 2 тести і 5-денний карантин, що унеможливлює для британців відвідини поєдинку. Правила дуже чіткі. Це означає, що фани збірної Англії не мають достатньо часу, аби відвідати гру у суботу. Квиток не дасть права без ізоляції піти на матч. Ірина Полотай, Факти, ICTV.